Я сказав політики. Вчора почитав у Фейсбуці, що вчені американські довели, що застування пестицидів узбавляє бджолам пам'яті. Вони втрачають орієнтацію і не можуть, відчувши зовсім інше, послідовно другий раз повернутися на те саме місце, їх зносить в сторону. Тобто орієнтація в їх просторі втрачається. Це окрема конференція. Тут мало, багато говорилося про те, я вам виступом скажу. Давайте продовжимо. Завершуємо обговорення. З делегатів з'їзду виступили всі. Є три заявки від гостей. Дамо слово, чи будемо завершувати? Дамо. Тому першим з таким проханням звернувся Валерій Федорович Семенюк, це Київська міська організація, оскільки з'їзд погоджується з цим, доктор наук, пасічник, аматор, професіонал. Шановне товариство, я буду короткий, я готувався, подивився на сайті програму з'їзду і навіть написав такі тези. Тому що вкласти регламент, я просто ніколи в житті свого ще не читав доповіді, тільки розповідав. А зараз прочитаю, щоб скоротити час і увагу вашу звернути. Ну, стосовно оцінки. Я вважаю, це моє суб'єктивне бачення, а я спілкою з товариством Жилецьким вже спілкуюся з 8-го року, тобто на протязі більше 10 років з благословення Василя Олексійовича. Значить, треба дякувати Богу, що він нам 3 роки тому подав такого президента, яким є пан Стритович. Оце моя оцінка. Якщо 12-бальна система, як мої онуки вчаться, то це 11. Це тверда підтримка, але без плюса. Далі, що нам... А чому ви це все знаєте? Я не буду пояснювати. Значить, далі, спілка і спільні справи один корисно, так? Кажуть наші, що входять у нас молодці. Спільна. Значить, всяка спілка тієї спільними справами. Можна багато про що говорити, можна там якісь наповненські плани там виголошувати. Але от моє бачення таке, що робити далі? От як гуртувати, як те, що ми вже маємо згуртувати і утримати, не кажу вже про нарощування. Спільна справа, сама проста справа лежить на поверхні. Отут рубають там липу, акацію, ми отойшівці теж. Всю акацію повирубали. Рубали в лихі 90, тоді рубали. Зараз бензопила працює, зараз ніхто не рубить, зараз пиляють. Як прийду на пасіку, тільки чую гул, чи там, чи там. Не від хорошого життя. І ми це ніколи не зупинимо. За газ нема чим платити, значить всі пишуть тердопаливні котли і палять дровами, топлять в хатах. В будинках вже, не в хатах, а в будинках. Значить, що ми можемо протистояти? Да дуже просте. Давайте ми ці наступні 2 роки до башкирської, башкорстанської апімонії оголосимо роками насадження. Давайте ми на місцях організуємо, спілка має як керівний орган, домовитись на ліс ГОСПом і так далі, щоб нам дали саджанці. А ми давайте будемо всі яруги, схили, ну, домовимося з місцевими владами, де це можна робити, будемо насадити дерева, садити. Хай той довгоносик вдавиться, знаєте, таку приказку. І це буде справа. І не тільки просто закопати саджанці, а за ними доглядати, а через 2 роки зібрати конкурс, оголосити і переможця відправити за рахунок спілки в наші вже внески на апімонію в Башкорстан, яка буде у 21-му році. Оце таке побажання. Тепер далі. Що таке наступний рік? Це рік такий дуже знаковий в Жилецькому нашому житті. Це апімондія. Апімондія, чергова апімондія в Монреалі. Я пропоную делегувати нашим майбутнім керівникам. Я думаю, що Володимир Миколаївич залишиться, ми йому довіримо далі керувати нами, домовитись із державними органами, і домовитись з нашою діаспорою, слава Богу, це буде в Канаді, там потужна українська діаспора, щоб делегувати, зважаючи на нашу бідність, безгрошів'я, делегувати на конкурсній основі від імені спілки на рахунок держави і за рахунок спонсорських внесків наших однопламінників канадських, участь там в цій апімонді. Це буде так нагорода. І ще що, обов'язково договорити право організувати нам консолідовану українську експозицію. Щоб там не було, як там 9
Стамбулі 10 стендів, і навіть оргкомітет не знав, куди послати в своїх списках, де наш стенд міг зрозуміти. Щоб там була консолідована наша експозиція, потужна, і це теж треба, щоб ця спілка цією роботою зайнялася. Ну і ще дуже важливий такий захід, я вважаю, в наступному році буде це державний, це вибори до парламенту. Президентські вибори нам там нема чого. Я прошу вас, зніміть позицію, бо буде зауваження, що ми політизували спілку. Ні. Про вибори ні слова. Да, ну добре, то я значить, зрозуміло, дві настанови. Перше, це давайте 2 роки насаджень, і будемо це робити. Будемо робити ваші алеї, ваші парки. Слово має гість нашого форуму, представник ФАО. Це продовольча організація Об'єднаних Націй, Анна Бурка, будь ласка, Анечка, яка активно мандрує Україною. Ні, це віддільно. Опусти. Я сама від себе. Ну, от ФАО, окей. Я понимаю, что все уже немножко устали, поэтому да, я буду очень кратко. Вы знаете, что ФАО реализует несколько проектов в Украине, и одним из направлений в нашей работе это совместная разработка концепции и стратегии развития отраслей. Мы также работаем с ассоциацией мукомолов, с ассоциацией кондитеров и предлагаем также посотрудничать и вашей ассоциации. Так я понимаю, что у нас самая большая собрана, да, поэтому я попросилась выступить именно сегодня. Как мы предлагаем нам сотрудничать? У нас есть методология и анализ рынка. У вас есть безмерно большой опыт работы в пчеловодстве, в экспорте. Мы хотим, чтобы эта концепция, которую будем мы совместно разрабатывать, она включала как спилку пасечников Украины, также и экспортеры будут задействованы, и другие отраслевые ассоциации, которые работают в нашей медовой отрасли. Да? Как это будет выглядеть технически? Мы проведем анализ. Вам разошлем ссылку на Google формы, если кто-нибудь знает такие онлайн. Вы заполняете, отвечаете на там вопросы, будут открытые, закрытые. Вы можете дописать свое мнение, с чем вы согласны, с чем вы не согласны, какие будут у вас предложения. И дальше поэтапно мы будем выстраивать так нашу работу. Мы понимаем просто, что собираться так, ну, да, ежемесячно, еженедельно не получится. Все мы заняты, все в разных регионах работают. Поэтому мы предлагаем все-таки использовать онлайн-систему. Это в нашем динамичном мире наиболее такая актуальная форма. Вот, в принципе, это мой основной месседж. Я просто призываю вас быть активными и все-таки... Анечка, дякую. Спасибо. До слова запрошується Іван Іванович Івко, голова Драбівської районної організації пасічників Черкаської області. Не делегат з'їзду. Але активний учасник. Маємо господарство бджолярське, особисто маю. І я майже отримав відповідь із виступаючих, бо написав дуже багато. Але пану Очколасу я просто так уклінно. Єдина людина, яка дала реально структуру побудови. Ви розумієте, ми плаваємо кожен сам собі, не маючи уяви, що є певні галузеві, сукупні закони, за якими ми маємо жити. І, Аня, вам щиро дякую. І те, що ви говорили, будь ласка, не онлайн, хай воно буде, але це будуть забавки. Шукайте людей реальних, які мають чіткі програми. Це часу займе вас стільки, що ви навіть є. Я вам представлю людей, які чітко мають порядку, програми. Я вже в порядку, будь ласка, трибуну. Все, дякую. Дякую щиренько. І ще одне. Ніхто не згадав, ми маємо трошечки коротший шлях до сформування саме якісного меду. Геокадастр. Ми маємо сьогодні земель скільки, землі запасу. Будь ласка, звертаємось туди. Я це роблю на сьогодні, але важко самому. Треба, щоб дія була і зверху, і знизу. Тоді це питання вирішується. Ми маємо величезні запаси, не угідь. Ми маємо величезні запаси, землі запаси, які віддаються холдингам через певні системи.
І, будь ласка, теж так само, люди, звертайте увагу на продукцію, яку виробляємо. На меду ми далеко не поїдемо. Ви розумієте, що пилок, пирога, матричне молоко і все інше. Вчіться, розвивайтеся, на цьому можна будувати свою систему заробітку. Дякую. Дякую, Іван Іванович. Прошу, керівник Офісу ефективного регулювання Андрій Заблоцький, який підготовив закон про деякі питання з розвитку. От заказ, вибачте, наказ розвитку. Прошу, шановна президія, шановні учасники, буквально декілька хвилин. Ми познайомились з спілкою пасічників рівно рік тому, в грудні 2017 року. Чому? Тому що ми почали готувати комплексний аналіз регулювання ринку меду. Власне, як держава регулює цей ринок, які проблеми є у пасічників. І, ну, ми не пасічники, да? Але ми добре розуміємося в інших питаннях, тому нам потрібна була допомога, і ми звернулися за асоціацією. За що ми вдячні, і ми за результатом такої плідної співпраці підготували і презентували комплексний аналіз регулювання ринку меду на всіх етапах бізнес-процесів цього ринку, показали, які є проблеми, і презентували, яким чином ці проблеми можна було б вирішити. Власне, сьогодні Олександр Сергійович Лозовицький підтвердив, я так думаю, що в наступному році ми вже будемо жити по новим правилам. Власне, ці нові правила, які покращують, спрощують реєстрацію пасічників, які захищають пасічників від потрав в частині захисту їх інтересів. Сьогодні колеги-юристи казали, що досить важко це зробити. Да? Ці всі напрацювання, ми до них також як офіс долучався. І хочу відмітити, що без активної участі асоціації, я думаю, що ці результати були б неможливі. Ми працювали... Ми просто, власне, працюємо з багатьма спілками, асоціаціями. Ми працюємо і по ринку деревини, і працюємо по ринку насіння, і по ринку зерна. Там у нас близько 10 ринків, які ми охоплюємо. Я хочу сказати, що ефективна асоціація і ефективна спілка – це той механізм, який дозволяє ринку і галузі рухати інтереси вперед. Не у всіх галузях в Україні є ефективні такі організації, які представляють членів. Ефективні я маю на увазі в двох речах. Перше, це професійні люди, це люди, які на роботи яких направлена на результат. І повірте, ми ось 3 роки працюємо в Україні з 2015 року. Ми проаналізували 12 ринків. І на сьогоднішній день буквально в декількох галузях ми могли бачити ефективні асоціації, які діють. Тому я хотів би підкреслити, що, ну, враховуючи ваші там подальші напрямки щодо вибору нового керівництва, що враховуйте те, що голос галузі – це конкретні люди і конкретна робота асоціації. Тому ми вам бажаємо гарних плідних результатів. Ми сподіваємося, що в наступному році пасічники будуть працювати по новим правилам, де держава не настільки втручатиметься і взагалі їм буде простіше це робити. Це та філософія і та ідея, яку ми підтримуємо, що бізнес має працювати ефективно, без обтяжливих процедур. Дякую за увагу. Дякую. За нашими дебатами уважно спостерігав чоловік, відомство якого тут згадувалось не один раз. Його прізвище – голова Держпродспоживслужби Володимир Іванович Лапа. Давайте послухаємо відповідь на злободенні питання. Я не можу вас обмежити в регламенті. Доброго дня, шановні колеги. Та я думаю, що від того, наскільки ти довго говориш, тут не змінюється. Я постараюся не затримувати довго вашу увагу. Перше, у нас було декілька зустрічей з керівництвом спілки. І ви бачили, мабуть, і з київською організацією. Ми не ховаємося від проблем, не ховаємося від дискусії там, де є можливість швидко вирішувати питання, ми їх вирішуємо. Але я дуже задоволений, що в мене є можливість перебувати на цьому з'їзді, тому що я зрозумів одну просту штуку. Проблем набагато менше у пасічників там, де є сильна спілка. Це звучало в багатьох виступах, і я думаю, що коли колеги з Дніпра, з Дніпропетровської області питали, а як аргументувати пасічникам, виступати чи не виступати, це якраз приклад. В тому числі те, що було в Харківській області. Друге питання.
Ми всі знаємо законодавство недосконале, тільки накази і закони. Хто кого, як повинен буде інформувати, де відповідальність. Я вже не кажу про кримінальну відповідальність, навіть адміністративну, толкової немає. Застосувати її неможливо. Але із досвіду цього року, де ситуація була набагато краще, і ці приклади також згадувались. Там, де об'єднались 4 групи державних службовців і бізнесу. Перше – це пасічники, друге – Держпродспоживслужба, третє – управління агропромислового розвитку, обласна державна адміністрація, і четверте – представники сільгоспвиробників. Нормальна комунікація, нормальне узгодження і проблем на 50% тільки за рахунок цієї дискусії фахової стає менше. Я собі задаю запитання, чи може звичайний пасічник, наприклад, при тому самому отруєнні бджіл, добитись правди? Відповідь для мене очевидна, з дуже великою ймовірністю – ні. Чому вона для мене очевидна? Тому що коли наш спеціаліст з служби приходить і каже, мені треба перевірити господарство, його там зустрічає той самий юрист, який показує 10 норм закону. І навіть якщо ти зайдеш на цю перевірку, то все рівно ми хочемо через суд її результати скасуємо. І, на жаль, юридично він правий. Чому дуже важливо об'єднувати зусилля? Тому що коли є пасічники, коли є управління або обласна адміністрація, коли є наша служба, результат буде. А частково за рахунок адміністративного ресурсу. Але якщо закон не працює, значить треба так. Задавалось дуже цікаве запитання, ну, знову ж таки, повертаючись, а до чого, чим аргументувати пасічникам? Я раніше працював в асоціації, не в спілці, в асоціації. Да? І для мене всі ці питання, знаєте, я відчуваю, що трошки повернувся на 5-6 років тому, тому що ми цим жили певний час свого життя, я цим жив певний час свого життя. Я от собі уявляю, наприклад, 300 тисяч пасічників. Третя частина із них – члени спілки. Ну, от як ми є, да, з'їзд проводиться для того, щоб намітити щось на перспективу. 100 тисяч пасічників і там банка МЕДА 300 гривень. Да, помножте 100 тисяч на 300 гривень і порахуйте, який був бюджет у спілки. Ну, це була б одна з найбільш впливових організацій взагалі в Україні, я не кажу про аграрний сектор. Чим зараз? Ну, це ж, що першим, курка чи яйце? Поки ти не покажеш результат, пасічник не війде до спілки, поки він не війде до спілки, нема грошей, ти не покажеш результат. Да? Що можна зробити відносно швидко? Перше, приклад Харкова, доступ до підтримки. Немає підтримки пасічників? Не плачемо, є підтримка фермерів. І підтримка фермерів в цьому році міністерством далеко не повною мірою використана. Є підтримка кооперативів. Подивились, комунікували з обласною адміністрацією, з управлінням, знайшли рішення. Це гроші ті, які всі просять, ті, які не бачать, і які є. Друге, юридичне питання. Ну що, позов до суду, кожен пасічник повинен наймати юристів, по самому думати, як скласти позов. Ну це ж типова проблема. Розробили один приклад позову, які додатки повинні бути, а далі через аналіз судової практики вже потихеньку дошліфовувати. Якщо треба допомогти юридично, або офіс ефективного регулювання, або ми знайдемо інших юристів, допоможемо, зробимо. Але пасічник буде впевнений, якщо не дай Бог, що станеться, в мене є пакет документів для членів спілки. Страхування. Знову ж таки приклад. От навіть після цієї дискусії, да, можна знайти 4-5 речей, якщо з одного боку оці 4 вигоди, а з іншого боку банку МЕДА, ну тільки безглузда і не погодиться вступити до спілки. Візьміть, проведіть аналіз цієї дискусії, я думаю, що спілка стане набагато зеленішим. Законодавство. Да, є наказ, є законопроект, є другий законопроект, і ми декілька разів зустрічалися. Я, знаєте, я завжди тут також намагаюся орієнтуватись на результати, мене процес заради процесу не зовсім влаштовує. Пропоную після вже переобрання керівних органів визначити
декілька людей, в тому числі з юридичним фахом, щоб ми все-таки тиждень-два вийшли на конкретну редакцію, рухали далі вже у бік схвалення. Знаєте, що мені найбільше сподобалось, це гостра дискусія. Це означає, що це жива спільнота, а жива спільнота має перспективу. Я бажаю вам правильного вибору і успіху в подальші. І нас виступило немало, небагато, 19 чоловік, але тут згадувалась одна установа, асоціація дуже часто. Давайте слово дамо Паньковському Володимиру Івановичу. Він просить слово, тому ваша трибуна, ваше розпорядження. Доброго дня, вельмишановні. Я однозначно не буду використовувати цю трибуну як місце для критики чи агітації. Єдине, що я хочу сказати і подякувати керівництву спілки пасічників України, що вони запросили мене. За себе особисто, за свою асоціацію хочу сказати, що ми відкриті. Як пролунало, що ми одумались і ми зрозуміли, що все залежить. І наша робота, і наш добробут від вас, від виробника сільськогосподарської продукції, в нашому випадку меду. Ще одне скажу, за допомогою ФАО я теж був незадоволений, що в Стамбулі ми всі були розрізнені. І хочу запропонувати для спілки пасічників в Канаді виступити як єдиним національним стендом за допомогою ФАО. Теж я хочу додати інформацію, що спілка пасічників наша вирішила, що представник, постійний представник від спілки буде працювати в Раді експортерів, і представник експортерів буде працювати в президії спілки. Дякую. Шановні колеги, мій годинник показує 2 години 13 хвилин. Ми домовлялися часу нашої дискусії. За 2 години вкластися. Виходимо на прийняття рішення. Перед прийняттям рішення давайте привітаємо з'їздом Малихіна Володимира Єгоровича. Той займається пасічництвом, знає це прізвище. В нього сьогодні день народження. Друге. Поставимо на голосування пропозицію щодо створення центру юридичної підтримки пасічництва, яка виглана в процесі дискусії з відповідними методичними зобов'язаннями президії затвердити це як делегування повноважень, положення про цю інституцію. Хто за, прошу голосувати. Так, хто проти? Проти нема, дякую. Наступна позиція. Нам треба послухати мандатну комісію, слово Антону Шотіку, що в нас робиться в присутності, представництві. Шановне товариство, члени мандатної комісії поручили мені озвучити результати нашої роботи, тому в залі, як ви знаєте, тут з цієї сторони сидять делегати, тут сидять гості. Тому делегатів заявлено 108 чоловік, присутні 106 чоловік. Гостей заявлено 43 чоловіка, присутні 33 чоловіка. Підписи всі перевірені, підписи дійсні. Ну, ось так, така робота. Дякую. Дивіться, явка. 108-106 делегатів прибуло. Це тих небайдужих, які, незважаючи на сніги, прибули для обговорення проблем, що стоять перед бджільництвом. Отже, проголосуємо за те, що мандатна комісія визнала повноважень 106 делегатів з'їзду. Погоджуємося з цим виступом. Хто за, прошу проголосувати. Лічильні комісії прошу взяти до уваги. У нас 106 делегатів з'їзду. І останнє, оскільки ми не приймаємо пропозиції з'їзду, а зробимо його, відповідно обробивши відеоматеріал, тому що пропозицій було дуже багато, їх треба всіх звести докупи, ми свідомо цього не робили, те треба зробити. І тоді на наступній раді ми затвердимо рішення цього з'їзду, делегуються такі повноваження, як програму дій, що нам треба робити на перспективу. Погоджуєшся з цим чи ні? Іншими словами, делегуйте
раді новоствореній, і яка буде обробляти ці матеріали. А ми за місяць обробимо це все і покладемо на папір. Погоджуємося? Будь ласка, ваші мандати догори. Хто за, а хто проти, може утриматися. Так, є такі, що утримались. Не питання. Більшість за, прийнято. Тепер залишилось проголосувати одне питання. Це визнати роботу спілки. Є пропозиція задовільною, звучала позиція і незадовільною. Тому першою ставиться позиція порядку надходження. Отже, хто за те, щоб визнати роботу спілки пасічників і керівництва за період 16-18 років задовільною, прошу голосувати. Лічильна комісія, будь ласка, включіться. Це нам треба для протоколу. Лічильна комісія, троє осіб, включіться, будь ласка. Так не робиться, але давайте прискоримо процес. Хто проти? Хто? Ще раз, не почув. Незадовільна. Незадовільна, ну так. Незадовільна. Хто визнати незадовільною? А тепер рахуй. А гості мають право голосувати? Ні. Вони гості. Вони гості, туди вони. Вони записали. А. 12, 13. Ну, будемо вважати, що всі 106 в залі утримались. Один. Два. Да. 12 мінус 2 від 106. Решта зі що? Дякую. Перша частина, перше питання завершено. Автоматично приступаємо до другого, тому що під час голосування, як ми закінчимо, так не мовити, виступи, нас чекає там кава-брейк, щоб ви трошки підкріпилися. Це буде півгодинка, 40 хвилин, поки буде здійснюватися голосування. Згідно статуту, висування на кандидатури президентів здійснюється або колективними членами регіональними структурами, або шляхом самовисування. Питання висування, хто здійснив? Кандидатуру діючого президента висунула Волинська, Чернівецька, Тернопільська, Закарпатська область, Кіровоградська, Миколаївська, Херсонська, місто Київ, Харківська і Закарпатську, я вже називав. Кандидатуру Шалієвську висунула Київська обласна організація. Чарівницька була? Самовисування ще є? Можна на з'їзді. Самовисування є? Самовисуванці є ще? Хто за те, щоб підвести риску зазначеними кандидатами для включення в бюлетень? Прошу проголосувати. Хто за? Дякую. Дякую. Більшість за. Отже, в бюлетень для голосування включається два прізвища. Є два порядки. Або шляхом голосування, або за абеткою. Який порядок обираємо? Які є пропозиції, якщо голосування? Роз'ясніть, будь ласка, як це за абеткою? Алфавіт. Чия буква першого прізвища, той перший пишеться. Кого наступна, той другий. Або з'їзд визначає порядок визначання бюлетеня. За абеткою. Хто за абетку, прошу голосувати. З кільця. За абеткою. Першим буде називатись кандидат, чиє прізвище починається з літери передньої в алфавіті. Зрозуміли? Зрозуміли. За. Прийнято. Рада, розглядаючи це питання, вирішила надати 10 хвилин кожному кандидату. Я свій час скорочу на третину. Тому, оскільки про свою діяльність я вам говорив в звітній доповіді, слово надається кандидату президенти спілки пасічників пану Шалієвському. Прошу. Я вибачаюсь, але 10 хвилин. Тут уже правило одні для всіх. Шановні колеги, уже саме те, якщо моє прізвище, моя персона, яка знаходиться тут, вплине на те, що у нас у спілці активізується робота, посилиться самокритика, керівництво буде більш стимульоване,
я буду вважати, що моя місія виконана. При любому ісході. Ми іменно для цього активізували цей процес. Ніхто не рвався до цієї булави попередньо, значить, я висказував своє відношення до цього, дякуючи моїм друзям, які мене під цей танк. Я розумію відповідальність. Не будемо скромнічати, є бачення, що робити і як робити. Головне, чим ми руководствуємося, пригадуючи, якщо нам правильно доносять історики, був такий китайський філософ, його можна назвати. Боюсь тепер називати, бо я минулого разу, як назвав ім'я, то деякі дівчата застіснялись і кинулись під камеру там. Воно називалося Суньзи. Я забув попередити, що це ім'я власне, а не... Тепер цей товариш був Лє Цзи називається. Він казав, що складність управління царством полягає не в тому, щоб самому бути розумним, а в тому, щоб віднаходити розумних людей і опиратися на них. І з цього принципу ми ним і руководствувалися. На те надія, що в нас у спілці пробудеться ініціатива і активні люди долучаться. Я на мітингу коротко під Кабміном озвучував своє бачення подальшого розвитку спілки. Я його ув'язував у тісному зв'язку із введенням галузі бджільництва у сферу державного регулювання. І на цьому стоїмо ми. Ми розуміємо, що ніхто, ми пасічники, ніхто, покинувши свої пасіки, не вибігає і не виїздить за всіх, ми більш-менш активні в пізньо-осінньо-зимній період. Весною ми не можемо працювати. Тому ми можемо надавати пропозиції, ми можемо надавати своє бачення, але ми стоїмо на тому, що в нашому шановному міністерстві мусить бути підрозділ, куди ми мусимо делегувати людей, в яких так доля складається, що вони можуть відірватися, значить, від своїх пасік, різні ситуації в житті бувають, і делегувати їх туди, на постійну основу. Це повинно бути мінімум 3 чоловіки. Це повинен бути координаційний центр розвитку бджільництва. Через нього створювати всі подальші дії. Розробку концепції розвитку бджільництва, розробку державної програми і інше, і інше, і інше. Оце наше бачення. Поки держава не прийняла закон про самоврядні громадські організації, поки вони не фінансуються, це наш шлях для вирішення цих проблем. Я не хочу грати в темну, ніколи не грав. Може, я тут шокую вас трошки, але я запропоную по-іншому. Ми не займалися конспірологією. Ми не шушукалися, може там хтось десь в гарячому пилу, нікого я не вповноважував, комусь дзвонити, доказувати там щось, агітувати і так далі. Але в нас трошки інше бачення розвитку, ніж спілки. Тому своє бачення ми оприлюднили. Якщо в цьому залі знайдуться люди, які розділяють наші підходи в роботі спілки, у нас не сформована команда до кінця. У нас є 2-3 чоловіки. Більше ні з ким ми не шушукалися. Тому, будь ласка, якщо сюди вийдуть по 2 чоловіки із кожного регіону і скажуть, що ми готові взяти регіон і будувати там, розбудовувати спілку. Віце-президент, заступник з кожного регіону. Якщо таких людей не знаходиться, я знімаю свою кандидатуру. Можна попробувати? Я казав і кажу. Сам тут ніхто не зробить. Це буде лишнім підтвердженням того, що до булави ніхто не рветься. Вона дуже важка. А відповідальність
не розуміємо. Тому ось так. Будь ласка. Ваші слова були... Будь ласка, озвучте в основних тезах вашу програму. Основними тезами. Як розвивати стратегічну обласну спілку, всеукраїнську спілку? Шляхом створення інтелектуальної підтримки експертного середовища на кожному регіональному рівні. Тільки через них просіювати свої рішення, колегіально приймати їх і йти з ними в конкретні інстанції. Залучення максимально інтелектуальної підтримки. У нас дуже багато, тільки за цей короткий час, якийсь місяць, півтора, мені телефонували дуже багато людей із такими пропозиціями, які гріх просто було до сих пір не використовувати. А коли вже ці люди зберуться розумні, то вони і нам щось підскажуть. Як нам бути? У нас є своє бачення, але воно може бути не зовсім співпадати з іншим. Може підскажуть краще нам. Тобто колегіальність і інтелект залучення. А повірте, в бджільництві серед пасічників, ой, як багато людей мудрих. Антонович, в мене питання. Ви для офіцерів запасу можете оце, що ви сказали, попроще? Так, то що ти хочеш? А у офіцерів запасу якого рівня? Вищого, середнього? Віталій, сприймемо це як шутку. Для прапорщиків не буду пояснювати. Хто знає все? Це питання, скільки регламентів? Ключовий момент. На існуючій структурі робити ці підрозділи. Ключовий момент. От є спілка, є обласні осередки, є районні осередки, є правління. Структура вибудована. Оці колегіальні інтелектуальні осередки, це вже на існуючій структурі їх робити, фінансувати. Як воно буде взаємодіяти? За що жити? Це не адміністративні структури. Це функціональні структури. Адміністративні структури в нас чітко виписані в статуті. А за кожним віце-президентом шлейф інтелектуальної підтримки. І це перше я просив би, незалежно від сходу сьогоднішнього вечора, нам зробити. Тільки таким шляхом ми можемо вийти з ситуації. І роботу нашу потрібно радикалізувати, поєднувати документальну кабінетну і не гнушатися публічною, як показало, після публічної події зовсім по-другому трошки і прислуховуватися влада стала. Тобто є віце-президенти, за ними закріплюються по три чоловіки інтелектуального, так сказати. Не закріплюються, вони самі собі їх підбирають. Фінансуються вони за рахунок швецького... Ніхто не фінансується, поки на берег пора. Нема в нас коштів. Нема. Спокійно. Є, будь ласка, запитання. Запитання до кандидата, будь ласка. Є. Харківська делегація Лінік Олександрійович. Ви знаєте, складається таке мнение, что есть определенная группа, которая пытается сделать вам нужно. Значит, их будет человек 20 максимум. Я предлагаю так, чтобы обновить наше действительно президиум, вашу кандидатуру предложить вице-президенты курирующему центру. Вот это и все. И зачем вот это голосование? Потому что вы никак не выиграете. А вот с этим условием какое-то новое что-то вы внесете в работу нашей спилки. Но вы не спешите, потому что говорится про смену системы управления. Вы просто так не подходите, я вас дуже прошу. Я тебе еще одну реплику сказал. Дуже просто, не так просто. Так, я одну реплику скажу, что нещодавно. Як мені повідомив виконавчий директор, кандидат в президенти, сказав, що я є єдиний альтернативний член для президентства. Зараз чують, що я знімаю свою кандидатуру. Так ви мені дайте відповідь на запитання. Ви альтернативний кандидат чи ви знімаєте кандидатуру? Бо не можна грати і так, і так. Треба гнати отак. Розумієте? Якщо сьогодні сюди не вийдуть люди, готові взяти відповідальність за регіони, Шурсерку мы и срыть.
потенційні кандидати в віце-президенти. Будь ласка. Хто готовий взяти відповідальність? Шановні друзі, я хотів сказати, ми можемо дискувати дуже-дуже далеко. Зараз і на Раді, коли ми перший раз з вами після з'їзду розподілили обов'язки між віце-президентів, всі розраховували на те, що вони будуть працювати. От давайте говорити чесно. Цього не відбулося. І тому зараз може змінити систему управління. Чому? Шелієвський то має роль підходу. Не може Верет відповідати за 9 областей центральної України. Це всіх 9 об'їхати треба, ви розумієте? Навіть на конференції. Но віце-президентів 9. А президент 9. 7. Хай 7. То тоді кожному по 3 області, щоб це він відповідав як батько за всіми. Тому що, якщо зараз зібрати наші протоколи, які отрі подивилися, то не всі конференції провели. Хто раду, хто збори, хто так далі. Розумієте? Тобто, говориться про зміну системи управління. Це перше. По-друге, я доповідаю, ні з Білої Церкви, ні з Тавиш, ні з Дніпропетровська, та не наїздитись ви в Київ. Це я про президента говорю. Якби Кабмін і Верховна Рада сиділи в Тавищах, тоді було б нормально. Ну вона тут сидить, в Києві. І достукатись до цих дверей не завжди можливо. Я ж не не агітую вас, що голосуйте за Святоща. Я за систему управління. Орган є, управління теж, кого управляти є. Зворотних зв'язку немає. Так обов'язки ж не виписати. Ти случуєш? Я пробачаюся. Можна пропозицію? Пропозиції питання. Тому пропозиція мені Антона ще така. От нема чого шантажувати. Ну вийшло два чоловіка. Ну Сережа буде віце-президент. Та я ж не проти, тільки за. Тільки за. Ну більше то не виходить. То тоді оставте свою кандидатуру, або з ним почекайте. Я ж прошу, що маю право. От і все. Південний регіон, західний регіон, центральний сидить непущений там. І до речі, я дуже хочу вибачитися перед Василем Дмитровичем Школьним, який запрошений був від нашої спілки на цей з'їзд, який встановив пам'ятник Андріяшеву, Корифею, Пшеністю, ж ти що завласне, його сьогодні не пустили на з'їзд. Таких відносин ми не признаємо. Володимир Миколаївич, ви як правник мусите дати оцінку цьому. Це, кстати, так. Шановні колеги, якщо у нас не набирається людей більше для того, щоб працювати в спілці і радикалізувати роботу спілки, не набирається? Не набирається? Я знімаю свою кандидатуру. Дякую. То заради чого це було? Я порушив. Щоб ти там не ухмилявся, а для того, щоб працювали люди, щоб щось робили. Реально, взаємодія, що там було? Шановні колеги, ви потомили, зараз буде пауза. Пауза буде полягати в тому, що після мого короткого виступу, ще раз підкреслюю, короткого виступу, ми приступимо до голосування. Одна кандидатура чи дві, будемо голосувати все одно, тому що вибори президента, каже статут, здійсняться таємним голосуванням. Тепер треба лічильній комісії, якщо кандидат знімає свою кандидатуру, викреслити прізвище друге, тому що там повинно бути одне прізвище, і все одно проголосувати. Але те, що сказав тут Шалієвський, він сказав на з'їзді. Він ніколи мені це не сказав відкрито, око в око, тет-а-тет. Ніколи. А міг же можливість. Ви не дали змоги зробити. А на телебачення є записати півгодини часу чи годину? Є? Записати сюжет є час. А сказати, Володимир Миколаївич, ми хочемо приїхати з вами поговорити, нема часу. Володимир Миколаївич, ви не кричіть, ви не кричіть. Так не обманюйте, ви пообіцяли і ми прийшли такого. Я пообіцяв, слухайте, Василю, чекайте, я пообіцяв за слово, слово за слово. Я пообіцяв, коли ми збиралися президією розглядати підготовку до з'їзду,
Да? Туди напросився на зустріч Терентьєв. Він мені дзвонить о 9 годині 45 хвилин і каже, можна з вами зустрітися, ви можете прийти раніше? А я кажу, не можу, бо все розписано, я не знаю, чи я встигну на президію. Президія затягнулася до 3 години, 4 годині мене наступна зустріч. Я пішов на зустріч, ну, нормально було почекати. Не чекаючи мене, він робить висновок, що все, я його не хочу чути, і на вулиці я його зустрічаю. Тепер говоріть. Хвилина для репліки. Солієвський, голова ревізійної комісії. Не рядовий член спілки. Ревізійна комісія – це не порахувати, скільки, де ви, да, скільки грошей поступило, як і зрасходували. Ревізійна комісія – призначення. Контролювати виконання статутних положень. Це основна місія. І ревізійна комісія має право скликати позачерговий з'їзд. Тому, Павло Антонович, нашу розмову у Салтові пам'ятаєте? Пам'ятаєте, я говорю вам це. У вас широкі повноваження. Ви ними просто не скористалися. Ви бачаєте, нічого особистого. Дякую, Василь Олексійович. Демократія – це процедура. Процедура виписана в статуті. У вас є заперечення? Ви пропонуєте? Пропонуйте, будь ласка. Є інтернет, включайте до обговорення, дискусії. Говоріть все завгодно. Я демократичний чоловік. Знаєте чому? Тому що до 12 років я виріс на хуторі, де було дві хати. Я не виховувався в дитячих садочках. Я виховувався, у нас було четверо хлопчаків. І ми все час все ділили і робили. Розумієте? І та воля до розмови, воля до слухання, вона мене сьогодні вислухати кожного. А коли мене звинувачують, а особливо звинувачують тому, що я не християнин, хто дав право чіпати моє особисте на всю Україну розказувати? Скажіть, будь ласка, це мене образило. Ви не вибачаєтесь, ви вважаєте себе християнином. Але віра кожного своя. Бог один, а віра своя. А ви, пане Терентьєв, вибачте, що я емоції схожу, да? Не в одному відео це підкреслювали, що я сумніваюся, що він християнин, я сумніваюся. Сумнівайтесь. Але для цього, да? Біблія пише, спочатку було слово. Де це слово? Ви вимагаєте мене дати інтерв'ю. Да вибачте, будь ласка, позвоніть і скажіть, Володимир Миколаївич, треба перед в'їздом розказати. А то таке враження, що там з'явилася якась острівна держава і вимагає, щоб я прийшов на звіт і їм сказав. Ну я готовий, але ми в одній структурі, розумієте? А ця структура сильна стосунками. Так от я починаю. Для чого ми живемо взагалі? Бо для чого ми живемо всі тут, сьогодні, в День Собору? А? Для чого? Щоб тим, що прийдуть після нас, було легше. Щоб ті, що вже нас ці помилки зробили, ми, а після нас прийдуть, вони жили в кращих умовах. Правильно? Бо ви ж хочете щастя для дітей. Правильно? Ви хочете будинок, ви хочете зробити кращу обстановку кругом. Так от, коли я 3 роки назад погоджувався, мене запросили на спілку, очолити її, я сказав, що я маю своє бачення, як це робити. І сказав, що зробити спілку організаційно сильною, да? І дієво привабливою – це моє завдання. І не перше, не друге мені не вдалося в повній мірі виконати. Ні організаційно сильна, тому що, бачите, області не всі. Районів ровно 1/4 із тих, що в Україні є, всього-навсього. Чисельність, Володимир Іванович зауважив, як слушно, да? Уявіть, 300 тисяч є, 1/3 в спілці. Маленька-маленька толіка. Ми могли б сказати, що у нас 50 тисяч. Ми не будемо брехати. Ті, що з нами прийшли, будуть працювати далі. З принципами, з внутрішньою демократією, відкритістю, але без напівправди. Бо наче говорить і правда, а потім напівправда проскакує. В одному сюжеті каже, дякую, знаємо, як Володимир Миколаївич багато з Тетяною Григорівною працює, але він абсолютно не працює. А бідний глядач телебачення думає, так він працює чи не працює? І це все ви побачите в сюжетах. Я проти такої політики, знаєте? Чесно вам кажу, я абсолютно відкритий до спілкування. І не відгорожувався стіною, і не було в мене барського відношення. Хоча б тому, що за ці 3 роки я відвідав усі регіони України, де була активність спілки. У Ніжині 3, у Харкові 2, у Львові 4, я вам розказував скрізь. І з всіма говорив і залучав до роботи в організації. І такі звинувачення, які російською мовою агульнює, хай залишаються на совісті тих, хто мене в цьому звинувачує. Зараз пишеться відео. Воно зараз добре зійдеться по всій Україні. Старайтесь, будь ласка, старайтесь. Але пам'ятайте, да, що всі ми не без гріха. Якщо хто без гріха, киньте в мене камінь. Добре?
Бібліки, я бобовий піч. Так от, моїй уяві, коротенько, спілка пасічників України повинна бути парасолькою організацією для всіх, хто займається бджільництвом. Сюди повинні входити на автономних правах ті, що стоять біля вулики, і це головне завдання. Біля них повинні стояти ті, що виробляють інвентар. Для кого вони виробляють? Для пасічників. Да? Для них повинні стояти ті, що лікують бджіл. Так? Препаратами захисту від бджіл і так далі. Після них повинні стояти експерти, експортери, вибачте. Бо що експортує мед, якщо мед буде загружений, чи його не буде? Нічого, правильно? Так що основа пасічник. А пітерапевти де беруть свою сировину? В пасічнику. Так це мене була уява. Тільки варто цьому було з'явитися, моментально асоціація бджолопром появилась на карті України. Об'єднання маткологів появилось на Україні. Всі автономні, нема нам координації. Навіщо? А там Стритович, так? Ну, саме більше мене вбило те, коли я публічно скажу, люди, дорогенькі, я правник, до речі, Петро Антонович, написано 13 стаття закону про бджільництво, реєструйтесь, показуйте, робіть ветеринарний паспорт. О, що щинилось? Блогери з ума посходили. Це засланий козачок, да він падло морду наїв, да він собі створив цю спілку для того, щоб син займався експортом, да нема в мене сина. Каже, все одно він створив для цього. І мені так було оцих на перших порах боляче, думаю, ну йолки-палки, погодився. Зайнятися проривом. Я про це говорив 3 роки назад. Сьогодні про це говорить ФАО, про це говорить БРДО. Всі про це говорять. Хлопці, немає альтернативи. Тому що походження якості продукції в всьому світі є. Мене стрівняли. І колишні друзі допомогли тому, щоб спілка не розвивалася. Я в зв'язку з тим, що на останній раді пролунала фраза з сьогоднішнього героя нашого, да, який мені опонує, що хороший парень не професія, а мені було доволі прикро, що стільки часу потрачено, стільки всього зроблено. І неправда, що це акції носили регіональний характер. Ми проводили і в Києві акції, згадайте те саме фестивалі молодого меду, ті зібрання матководів і все. Але ж є правда, а є полуправда. От полуправді в оболочці шукається істина. Тому я сказав, що я не буду. Обирайте кого. Правильно. В інтерв'ю була б сказана одна правда, що поїхавши на Западну, дослівно, Стритович змінив свою точку зору. Та? Тому що хлопці, які ще пам'ятають своїх батьків і дідів, взяли мене за грудки і сказали, Володимир Миколаївич, а ви нормальний взагалі українець? Зробили поштовх, поставили на колеса, почали їхати в кущі. І що далі? Ви відмовляєтесь? Ви українець? Я думаю, ну так, в принципі. В принципі, зрада чистої води. Зробив, підняв, хоча в мене є свої суб'єктивні причини. Я теж людина, я маю емоції, я маю характер. Врешті-решт, я повинен заробляти гроші собі на життя. Бо в спілці за 3 роки я вивозив стільки грошей домашніх, сімейних, що вам, якби назвав цифру, не може бути. Може, тому що поїхати щоб в Тернопіль і назад на один день, на меди Тернопілля, Юрій Романович, підтвердить, туди 502 і назад 507 кілометрів. І помножте не на мою працю, да? А на пане, скільки це коштує. Я не плачусь, я сам вибрав цю дорогу. Так? І коли ви мені сказали, кажу, добре, я не знімаю кандидатуру, хай з'їзд вирішує. Що тут зчинилося? Чому? Незрозуміло. Хай з'їзд вирішує. Ось колективний орган сидить, ви вирішите, бути чи не бути. Тобі or not to be. Що ми будемо робити? Ми будемо робити ставку на молодь. Я бачу в цьому, тому що старше покоління, яке вийшло дитинством з Радянського Союзу, мислить категоріями несучасними і непрогресивними в багатьох випадках. Ні. Василь Олексійович, я вас не мав на увазі, я просто узагальнюю те, що. Позиція номер два. Я 14 років очолював партію. І будував партію, добудувавши її до 27 тисяч, залишивши її своїм спадкоємцям. Да? За 3 роки 2,5 тисячі – це абсолютно мало. Хоча, здавалось би, на професійному інтересі небідних людей можна будувати ефективну, управляючу, успішну структуру. Ви чули фахівців тут. Це не я придумав. Так влаштовано все навколо нас. Але тим не менше, ми продовжуємо. Далі, що будемо робити? Веду переговори із підприємцями, які тут знаходяться в залі. Щоб за рахунок їх коштів, при допомозі держави, я вам про це казав, створити українську лабораторію сертифікації меду. Не можуть наші пасічники посилати в Бремен, отримувати назад. Я розумію, що це величезні кошти, що це величезна відповідальність. Я про це думаю 3 роки, але ж де ж знайти декілька мільйонів доларів, щоб її обставити і зробити на рівні, щоб було протиріччя і так далі. Є проблема? Є. Якби нас було багато, повертаюсь до Володимира Івановича Лапи, якби нас було 300 тисяч,
здали по 100 гривень, можете множити далі, так? Тоді лабораторія створювалася набагато більше, але пасічник не об'єднаний. Ніколи не забуду херсонського одного пасічника досвідченого. А навіщо мені спілку? Що я там не бачив? Гроші плати, перше питання, але я буду знати з інтернета, журнала, от хлопців, нащо мені та спілка? Да? Українська логіка, абсолютно, нащо мені поділитися 10 гривень в місяць для того, щоб мене ще щось робили? Не треба, а сидять такі, да, не треба, бо вони такі, не треба, вони такі, повністю. Окей, хай буде так. Далі, далі. Жолопакети. Я не відчікував це, так? На дворі грудень, прийде лютий, березень. Ми про це говорили рік назад регіональним організаціям. Готуйте зараз, формуйте запити в східних регіонах під егідою спілки, і ми їх будемо перепровіряти на захід. Ніхто нічого не робить. Потім кинуться, а ми пропонуємо. Виходить за логікою деяких моїх опонентів, що це я повинен всіх зібрати ці запити, кумулювати, написати в список і послати туди. Хлопці, працюйте між регіонами, я відповідаю Людченко. Чому ви не пов'язали регіони? Так це наш обов'язок пов'язувати регіони, так? Ми пов'язали регіони і поїхали в Польщу, так? Прості Господі, хай мене вибачать присутні, обгадили місце, де ми проживали. А мені потім за це прийшлось відповідати перед поляками, європейцями. Результат? Я сказав, що ні, я більш не організовую подібних заходів. Да? Тому я за те, щоб горизонтальні зв'язки, да, між пасічниками складувалися в ході спільної діяльності, присутності на заходах, да, поїздках разом, організації спільних дискусій і семінарів. Да, ми не проводили семінарів. Я вам чесно, мало їх було. А за що проводити? Коли немає коштів за те, щоб виплатити заробітну плату виконавчому директору, як можна організувати? Чи запросити лектора, якого ми хочемо на цей семінар? Мені можете дорікнути. А інші ж то ж можуть це робити? Ну я не можу спілкою зібрати гроші за платню, щоб вони приїхали це зробити. Будь ласка, хай комерційні структури це відповідно зроблять. Бо як тільки я це зроблю, то завтра прийде з податкова, з легкої подачі наших друзів, скаже, що ви займаєтесь комерційною діяльністю? Чого ви гроші збираєте? Це ж підприємницька діяльність. Я дуже добре знаю закон. Наступне. Ініціатива спілки. 9 лютого нинішнього року провести 24 серпня ходу. Підтримали всі, так? Да? Пройти з хоругвами від Михайлівського собора, Хрещатиком, під барабанний дріб, щоб показати, що є пасічники. Домовляюсь з заступником Кличка і з нинішнім Єпіфанієм, настоятелем Володимирського собору, який може стати главою Української церкви, так? Да? Що він святить, і це робляться. Тані, прошу, Таня, кинь на мені по регіонах, нас залишається 3 тижні, треба рухатись. Аж 4 організації дає відповідь. Так? З другого боку, чую запит опонентів. Де він? Я не бачу. А де? А он сидить. Каже, неправильна політика веде спілку. Треба, щоб знизу ми пропонували, а вони виконували. Так пропонуйте. На згаданому фестивалі меду чому з Київської області нема? Коли я питаю, скільки у вас районів, кажу, 6. Так пропрацюйте. Але мені Шалієвський, до правди, каже, на що їм іти? Люди добрі, в об'єднанні сила, згуртованості сила. Нас буде більше, чому нас не чують? Бо в 300-тисячній армії мати 2000 членів, і при тому, що Володимир Іванович нам сказав гарні слова, це така маленька-маленька краплина для того, щоб це робити. Тепер говорять про те, одержавити діяльність жільництва. Я вам скажу секрет. Європейські структури обробляють тези про те, що треба прийняти закон про самоврядні організації. Розумієте, да? За яким держава делегуватиме певні свої функції на виконання цих організацій. Але вони будуть надаватися, коли більше 50% від зайнятих у сфері, да, входять в організацію. Не екстраполюйте на цифру. Я вам просто-напросто кажу, щоб ставати сильними, треба об'єднуватись. На превеликий жаль, ми не прониклися ще цією ідеєю. Хто шукає особистої вигоди, комусь не подобається Стритович, а комусь Таня сказала, до речі, про цю маленьку жіночку. Ви настільки організовані, що ви можете подзвонити 15 хвилин першого і запитати, як доїхати, коли вже всі люди сплять. Ну, ви можете подзвонити в будь-який час доби, незважаючи, що вихідний день, от у мене проблема і так далі. Бо один диспетчер в спілці. Від чого? Від чого один диспетчер? Від бідності, правильно. Бо можна було наняти, зробити лінію постійно діючу добову, щоб там сидів оператор, врешті-решт, на таку величезну армію пасічників можна зробити безкоштовну лінію, дзвонить в один момент. І останнє. Дорогенькі мої, знаєте, я українець, але дуже не люблю тих українців, які хочуть жити за чужий рахунок. Нічого віддати, а щось взяти.
Так? Який споживацький настрій, я їх дуже не люблю. І коли мені в Ромнах дзвонить пасічник, так? І каже, що в нас потравили бджоли, і це правда, що потравили в цьому році, я кажу, номер членського квитка. А він каже, якого квитка? Кажу, спілки пасічників України. Я кажу, так ви ж спілка? Він мені каже, да. Так я ж пасічник. Ні, кажу, ви пасічник, але ви не член спілки. А що це має значення? Мене бджоли потравили. От кажу, коли у вас буде членський квиток, і ви його назвете мені першим, як назвав тут Воднів, да? І сказав, о, отоді ви наш чоловік, отоді я кидаюсь на ваш захист. А агульно, що я пасічник, а спілка, це залишилось з тих часів, розумієте? Коли постанова Ради міністрів утворила товариство, в якому були всі пасічники, там не було вибору, то всі були там, і ви зобов'язані про нього подбати. Не буде цього. Можете тут критикувати, пускати на відео, говорити, що організації створюються для того, щоб захищати інтереси своїх членів. Читайте, будь ласка, закон. Крапка. І останнє. Зараз ми проведемо голосування. Нам треба домовитись про його процедуру. Оскільки там значиться два прізвища, я звертаюсь публічно до Петра Антоновича, як ми організовуємо бюлетень. Дайте нам остаточний відповідь. Не можна голосуванням, щоб скоротити час. Статут. Ні, чекайте. Леонід Іванович, я вам пояснюю. Статут – вищий орган, але треба зараз прийняти рішення про відкрите голосування, збігати в Мін'юст, поміняти статут, а після того будемо голосувати. От такий порядок. Я Миколаївич. Кандидат зняв свою кандидатуру. Тому зараз я вам розказую. В бюлетені буде значитися одне прізвище. Ваше завдання, якщо ви за, ставите галочку, да, псіцу. Якщо ви проти, викреслюєте. Це значить проти. Розумієте? Або мінус. Іншими словами, треба продемонструвати факт вашого волевиявлення. Лічильна комісія залишається тут, вона має списки всіх, приходите по одному, вона відмічає бюлетенчик. Вибори будуть недійсними, якщо бюлетені отримає більше, ніж 106 чоловік. І вибори будуть недійсними, якщо в урні опиниться більше бюлетенів, ніж буде видано на руки. Зрозуміли? Так? Зрозуміли? Процедура голосування всім понятна? Кого є питання? А менше може бути. Менше може бути. Хтось на пам'ять забрав. Знаєте, жінці покаже, що був на з'їзді. Буде питати, де ти був? Оце їздить цілий день. А я на з'їзді. Ось бюлетень. Все. А є колекціонери. Чекайте. Секундочку. Якщо все зрозуміло, зараз 15 година 10 хвилин, о 15 годині 40 хвилин, півгодини на голосування, ми далі продовжимо роботу, розумієте, да? Лічильна комісія буде рахувати, затверджувати, а ми тим часом будемо рухатись далі. Вони порахують, там оголосять результат. Добре? Да. Домовились? Півгодини перерва, кофе, брейки, голосування. Голосування тут. Добре?